Ми живемо в складну епоху, коли ґрунт під ногами зміщується, а фундамент хитається. І, можливо, так було завжди, але ми знаємо напевне, що живемо саме в такий неспокійний час. Ми сумніваємося в собі, своєму оточенні й сенсі життя. І все більше людей починають усвідомлювати, що справжня духовність є надзвичайно важливим аспектом життя. Духовність пов'язана не лише з відчуттям сенсу й життєвої мети, але і психологічною стійкістю, задоволенням і щастям. І хоча деякі люди на своєму духовному шляху досягають бажаної трансформації, глибоко переосмислюючи свої погляди та цінності, інші відчувають, що вони буквально застрягли під вагою екзистенційної кризи. Термін «духовної кризи» означає як кризу, так і можливість піднятися на новий рівень усвідомлення. І сьогодні я хочу поговорити з вами саме на цю тему. Я також розповім про те, чи є різниця між духовною кризою та психозом. Духовна криза – це явище, яке вперше докладно описали психіатри Станіслав і Христина Гроф. Вони є одним із головних розробників напряму, що називається трансперсональна психологія, та дослідниками змінених станів свідомості. Вони описують духовну кризу як процес духовного пробудження, або, іншими словами, поступового розкриття духовного усвідомлення, який може бути травмуючим і призвести до стану психологічної кризи. Екзистенційна криза може включати раптовий крах свого звичного его, звичного відчуття реальності, а також відкриття іншої реальності. У кількох словах его – це наше «я», наше внутрішнє ядро, наша ідентичність – це сукупність наших уявлень про себе, нашу особистість, таланти й можливості. Коли в нас є думки про себе, з якими ми погоджуємось, ми створюємо образ себе в межах нашої самосвідомості. Прихильники концепції кризи буття не розглядають духовні кризи як розлад психічного здоров'я, а як феномен, при якому можуть виникнути фізичні та психічні проблеми. Водночас, така криза є унікальною можливістю для особистісного зростання. Духовні кризи можуть трапитися з кожним, і з віруючим, і з атеїстом. Вони зазвичай виникають спонтанно в процесі природного ходу життя. Люди, які меншою мірою керуються духовними принципами в житті, можуть переживати духовну кризу так часто, як і духовні люди. Духовна криза може тривати від кількох днів до кількох років. Є речі, які можуть її спровокувати, як от невирішена чи то неперероблена травма. Але причиною може бути також хвороба, нещасний випадок, операція, сильні фізичні навантаження або тривале недосипання. У жінок це можуть бути пологи, викидень або аборт. Також тригером може стати втрата важливих стосунків, наприклад, розлучення або смерть близької людини. Такі кризи можуть виникнути в стресові життєві періоди, приміром, вступ до навчального закладу або звільнення з роботи, або втрата майна. Деякі люди більш чутливі до цього. Навіть порівняно менш драматичні життєві події можуть спричинити в них кризу. Для декого тригером духовної кризи може стати один єдиний досвід вживання наркотиків або участь у духовному ретриті. Проте криза буття може розвиватися поступово, упродовж кількох років, поки не досягне критичної точки. Слово «криза», написане китайською, складається з двох ієрогліфів. Один із них означає «небезпека», а інший – «можливість». Тож цей символ добре висвітлює ідею духовної кризи. Перехід через кризу може бути надзвичайно лякаючим і болючим. З іншого боку, цей стан має потенціал зцілення та різноманітних позитивних змін особистості. Спосіб життя може стати буфером і допомогти нам долати духовні кризи.
У деяких випадках люди досить швидко пристосовуються. Вони швидко стабілізуються і відновлюють оптимістичний спосіб мислення. Вони також користуються підтримкою інших у разі потреби. Вони мають хорошу здатність розібратися в хаосі і вийти з кризи. Інші ж настільки приголомшливі, що повністю дестабілізуються. Вони сумніваються в собі, інших, Богові, відчувають провину або гнів, і ці сумніви можуть стати хронічними. Біблійна історія зі Старого Заповіту про Йова є прикладом людини, яка пережила безладну духовну кризу. Він пережив справжні страждання, які зламали його фізично, емоційно і духовно. Але він зберіг свою чесність і віру. Незважаючи на глибоку і тривалу дестабілізацію та розчарування, він зміг пристосуватися. Крім того, він зміг знайти шлях до екзистенційного зростання. І якщо ми подивимося на інші біблійні історії, то зможемо знайти ще інші приклади духовної кризи. Історія апостола Петра описує переживання духовної кризи в період розп'яття Христа. Петро боровся з почуттями депресії, тривоги, страху, сумнівів і провини. Але найголовніше те, що він зміг реорганізуватися і розвинути нові перспективи, знайти нові можливості віри. Але от Юда – це зовсім інший приклад. Він не зміг пережити свою духовну кризу. Навпаки, він регресував до глибокого екзистенційного відчаю і врешті-решт вчинив самогубство. У літературі описано щонайменше 10 видів духовних криз. Одна з них називається «Темна ніч душі», яка супроводжується почуттями страху, самотності та думками про смерть. Людям здається, немов вони божеволіють. Друга форма – це так зване пробудження кундаліні. Його ще називають другим народженням чи то воз'єднанням людини з енергією космосу. Прояви цієї форми кризи нагадують описи пробудження зміїної сили або кундаліні, які можна знайти в давній індійській літературі. Теорія йоги свідчить, що прокинувшись, кундаліні починає підніматися вгору по каналах у якомусь нефізичному тілі. Люди в цьому стані відчувають потужні потоки тепла та енергії, що рухаються вгору хребтом. У декого цей процес супроводжується тремтінням, судомами і складними скручувальними рухами тіла. Третя форма називається шаманська криза. Це духовна криза, що дуже нагадує кризу, яку долають під час ініціації шамани, цілителі й духовні лідери багатьох корінних народів. Вона включає в себе елементи фізичних і емоційних мук, смерті і вторинного народження. Людина відчуває свій зв'язок із тваринами, рослинами і силами природи. Шаманська криза проявляється нападами сонливості, головного болю, нічними кошмарами і навіть галюцинаціями. Наступною формою є епізоди єдиної свідомості, що супроводжуються відчуттями єдиного цілого з Всесвітом. Людям здається, що час і простір уже не існують. З'являються відчуття вічності і нескінченності, спокою і блаженства. Інша форма називається криза психічних відкриттів. Людина може відчувати пробудження екстрасенсорного сприйняття, такого як передбачення і телепатія, і це може супроводжуватись інтенсивною тривогою. Наступною формою є передсмертні переживання. Це коли люди переживають детальні спогади про інше життя або смерть, такі як відчуття виходу з фізичного тіла або бачення світлового тунелю. Стани одержимості характеризуються відчуттями того, що психіка і тіло захоплені й контролюються якоюсь істотою або енергією, наприклад, злими духами. Іншим видом духовної кризи є психологічне відродження через повернення до центру, що змушує людину відчувати себе в центрі фантастичних подій,
які мають глобальне або навіть космічне значення. І нарешті досвід близьких зустрічей із НЛО – це досвіди зустрічей та викрадення неземними істотами. Досвід кожної людини, що переживає душевну кризу, унікальний. Деякі люди описують свої переживання як прекрасні та сповнені тепла. Інші ж мають повністю протилежні переживання. Концепція духовної кризи об'єднує результати багатьох дисциплін. Сучасні дослідження свідомості, експериментальну психотерапію, антропологічні дослідження, парапсихологію, міфологію та інші. Однак дослідження цього явища ще дуже обмежені, і ми не знаємо фактичної поширеності духовної кризи серед населення. Ми також поки що не знаємо, якою мірою екзистенційна криза відіграє роль у переживаннях людей, які страждають від серйозних психічних захворювань. Психологи-практики здебільшого вважають переважну більшість епізодів духовної кризи патологічними. Отже, психіатрія не розрізняє духовну кризу та психопатологію. І для цього є вагома причина. Між переживаннями під час духовної кризи та психозом є багато спільного. Симптоми психозу можуть включати марення, галюцинації, неорганізовану мову та поведінку, нелогічне мислення, а також знижене вираження емоцій. Проблема в тому, що ці самі симптоми можуть виникати й під час екзистенційної кризи. Психотичні епізоди часто мають релігійний або духовний зміст. Пацієнт може думати, що він Ісус, диявол або дух. Ми знаємо, що приблизно 3% населення страждає на психотичні розлади, які зазвичай проявляються у віці від 16 до 30 років, і приблизно 1% з них отримає діагноз шизофренії, а ще 1% отримає діагноз біполярного розладу. Інша проблема полягає в тому, що на сьогодні замало психіатрів чи психологів, які мають належну освіту та підготовку щодо діагностики та лікування релігійних та духовних проблем. Психоз – це, за визначенням західної психіатрії, сукупність поведінки та сприйняття людини, що не відповідають соціальним або культурним нормам. А що таке соціальні норми? Це певні правила поведінки, вироблені суспільством чи групою людей. Це норми, встановлені більшістю. Але цікавим є те, що між різними країнами є культурні відмінності. Залежно від культурного контексту, галюцинації можна пояснити по-різному. Наприклад, у багатьох культурах існує віра, що темні сили можуть спричинити психічні захворювання. Особливо в східних культурах симптоми шизофренії приписують надприродним силам. Дезорганізована поведінка під час психозу може варіюватися від дитячого та дурного до агресивного і насильницького. Ці прояви називають позитивними симптомами. У деяких випадках вони ідентичні духовним переживанням, що описані навіть у священних текстах. Наприклад, людина чує голоси, має видіння або переживає екстаз. Особливо в колективістських культурах, такі як східноазіати чи араби, чути голоси не вважається такою ж проблемою, як у західних країнах. Сучасне лікування клінічного психозу – це зазвичай медикаментозне лікування та у важких випадках шпиталізація. Хоча це лікування є доречним при складних проявах духовної кризи, воно також може перешкоджати здатності людини переробити свій досвід. Це інший бік медалі. Є люди, яким поставили діагноз психічного захворювання, але які відчувають, що їхній досвід є духовним. Чути голоси не є винятковим для людей із психічними захворюваннями. Велика кількість здорових людей іноді повідомляють про те, що чують голоси. Але з іншого боку, якщо деякі форми психозу не лікувати, це може призвести до посилення симптомів.
На мою думку, якщо є потенційна небезпека для себе чи інших, своєчасне застосування антипсихотичних препаратів є абсолютно виправданим. Важливо зазначити, що останнім часом в психіатрії зростає визнання того, що духовна криза заслуговує особливої уваги. У 1994 році в DSM-4 діагностичний посібник із психічних розладів включили нову класифікацію під назвою «Проблема релігійного або духовного характеру». Цю категорію можна використовувати, коли людина звертається по допомогу до фахівця з психічного здоров'я, а її переживання пов'язані з втратою віри чи сумнівами, наверненням до нової віри або сумнівами щодо інших духовних цінностей. Ця класифікація визнає проблеми, які можуть вплинути на вибір терапії. Але це не первинний діагноз і не свідчить про якесь конкретне захворювання. Переживання духовної кризи може бути різним за ступенем тяжкості – від легкого до важкого стану. Переважна більшість духовних переживань не є проблемними. Але якщо людина зазнає серйозної психологічної травми і не в змозі справлятися з повсякденними завданнями, вона однаково потребує традиційного лікування. Найважливішим є те, щоб людина відчула розуміння та підтримку щодо процесу, який вона проходить. Буду вдячна, якщо ви підтримаєте це відео вподобайкою. Залишайте коментарі, підписуйтесь і поширюйте це відео в соціальних мережах. Щиро дякую, що залишалися зі мною. Побачимось наступного разу.